Руслан Зерницький приніс на акцію «Рік без Каті» рожеве серце з кривавими слідами по краях. Пояснює, це символ життя, яке забрали у Катерини Гандзюк торік. Ми тут для того, щоб правоохоронні органи не забували про те, чим вони мають займатися. Вони мають займатися розслідуваннями нападів, замовників, шукати, знаходити, хто був виконавцями цих всіх вбивств і так далі. От. І ми тут для того, щоб нагадувати поліції про те, що ми про це не забуваємо, і щоб вони про це також не забували, щоб вони все-таки доводили свої справи до кінця. Акція присвячена не тільки справі Гандзюк, а й нерозкритим нападам на активістів та журналістів загалом, підкреслює харківський антикорупціонер Дмитро Булах. Здається, 5 чи 6 нападів, інцидентів, скажімо так, було з харківськими активістами. Щодо розслідування, то моя справа, наприклад, передана до суду, вже розглядається по суді. Інші справи фактично не розслідуються. Просто вони, слідство триває, але фактичних слідчих дій немає. На радницю мера Херсона Катерину Гандзюк напали поряд з її будинком наприкінці липня 2018 року. На жінку виплеснули близько літра концентрованої сірчаної кислоти. Вона отримала опіки 30% тіла. Катерина боролася за життя 96 днів і померла 4 листопада. Їй було 33. Незадовго до смерті Гандзюк записала останнє відеозвернення. Всім привіт, друзі! Мені не дуже дозволяють багато говорити, тому я не буду говорити дуже багато. Перше, я хочу подякувати вам всім за те, що я жива. В акції біля облуправління Нацполіції взяли участь десятки людей. Замовники нападу досі на волі, обурювалися учасники пікету. Натомість у СБУ повідомили, наразі вже отримали вирок 5 осіб, організаторів злочину та його співучасники. Ще один організатор у розшуку. Кримінальний авторитет Левін є одним із організаторів цього злочину. Левін покинув територію України ще 19 серпня 2018 року. На даний час оголошений міжнародний розшук. Ще один підозрюваний, і слідство його розглядає як організатора, так і замовника, це Мангер, голова Херсонської обласної ради, якому у лютому цього року було пред'явлено відповідна підозра, він був затриманий, заарештований. Пікети «Рік без Каті» відбулися в 40 містах України, а також у Франції, Німеччині, США, Ізраїлі, Італії та інших країнах світу. Олександр Шимаєв, Вікторія Яковенко та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».